Михайло Михайловна – псевдопавук, військовослужбовець, який пішов захищати Україну у 2015 році, одразу після свого 18-річчя. Зараз Михайло 26 років. Він був в боях на Луганському та Херсонському напрямках. Розпочинав свій бойовий шлях піхотинцем і залишився ним впродовж всієї війни. Отримав поранення на Луганському напрямку. Після погіршення стану здоров'я на Херсонському проходив довготривале лікування, після чого був комісований. Нині намагається налагодити цивільне життя та допомагає побратимам. Михайла, сьогодні будемо говорити про твій бойовий шлях. Ви воюєте з 2015 року. 2015. Вам зараз 26 років. Ви весь цей час були на війні чи робили для себе перерви? У 2015 році я пішов в батальйон «Донбас». З батальйону «Донбас» це ще був такий період, що я там, ну, не сказати, що я там дуже сильно повоював у нас, бо тоді якраз «Донбас» вивели з Широкіно. І нам там видали якісь блокпости, ми стояли на блокпостах. Були моменти, коли ми там їздили на якісь операції там зі снайперами, там ми виїжджали там в якусь там, заходили в якусь сіву зону, тоді пам'ятав, що окна заходили, поїхали десь там в якийсь докучаєк, ну та так, просто працювали. Але це було так небагато в цілому. А потім ми звільнилися, я 2 місяці посидів і потім пішов вже 53-ю бригаду. Потім 53-ю, 58-ма, і після 58-ї вже пішов 24-та. За півроку до повномасштабної. Найбільша перерва в мене була вже майже 1,5 року, чи майже там 2 роки були, що. А потім в 21-му, так? Ну так, в 21-му потім я пішов. Рівно за півроку до повномасштабної. У мене контракт закінчувався в день війни. Мені там було 6 годин до наказу про звільнення. І як я дізнався, нас то тоді все-таки звільнили, але як то все відбулося, чи мене звільнили і заново я підписав контракт, хоча контракти не підписую. У мене на руках не було контракту, хоча він у мене має бути. Тому як я служив, я не знаю. Я не був мобілізований, я був контрактником. Але ви були добровольцем, так? Добровольцем завжди йшов, мене ніхто не мобілізував, нічого. Це завжди йшов ще. А напередодні повномасштабної війни, коли закінчувався твій контракт, так, чи мав плани на майбутнє, чим хотів би займатися в цивільному житті? Та взагалі там грандіозні плани були. Поїду в Одесу, буду займатися там, займатися в то, двох приїжджає, каже, все, та там ми для тебе там бізнес там відкриваємо, то все, там нам нужна людина, яка буде працювати. Думаю, ох, зараз заживу, Одеса, о, все. Їду, так і думаю, навіть не заживу, навіть от перший раз в житті щось тут. Багато планів було. Вони ці плани з'явилися вже, коли я вже був у армії. То мені там дзвонили, пропонували, казали, там, давай займатися тим, сим. Я кажу, ну, добре, будем. Я до останнього не вірив, що буде війна. Все було очевидно. Все було настільки очевидно, що буде війна, що тут ну, навіть розмови нема. Але я не знаю, це, мабуть, чи мене мій мозок захищав, чи як. Я до кінця не вірив, що буде війна. Ну, але все було очевидно. Все було очевидно. Я просто сам себе заспокоїв, що не буде війни. Ну, бо я пам'ятаю, це в 2019 році було, коли так само у них були навчання. 200 тисяч приїхало на кордоні. Я вже тоді думав, що буде війна. Я тоді навіть більше переживав, аніж після повномасштабної. Ну, бо був тотальний обстріл, і був обстріл саме не наших позицій, а обстріл був населених пунктів, які знаходяться за передовою лінією. Що у нас обстріл, і ми не розуміли, чому саме обстрілюють населені пункти, і чому так щільно обстрілюють. Це в 2019 році, так? Ні, це не в 19-му, це вже перед повномасштабний. Напередодні? Напередодні, так. Та, які напередодні, десь за неділю, мабуть. Там був, і ми просто, ну... В Донецькій області? Так, в Донецькій області. Та там, ні, це була Луганська область, це Луганська область. Там, мені здається, і в Донецькій, бо я тоді всі інформацію так от не володів, але був тотальний обстріл. Обстрілювали населені пункти, а ми просто не розуміло, що відбувається. Але тобто було зрозуміло, що воно буде. Воно так і сталося. Я не знаю, чому нашого розраховували інші взагалі. І саме цікаве, що у нас такої якоїсь тотальної підготовки не було. У нас просто тоді дійшло до такого, що ми просто ховали БК. У нас була тотальна нехватка БК, ми навіть його закапували, аби хтось не бачив, що у нас воно є. Бо в нас його не вистачало. Ми не розуміли, ну, як взагалі,
як? Це проводова лінія, там 200 метрів десь зліва позиції, бо там взагалі 50 метрів до позиції було. Це там ось так отакий лісочок, він там через лісочок був. І у нас була тоді нехватка БК, у нас було не набагато патронів на кулемет, не багато патронів на автомат. І, ну, добре, що все, як то кажучи, ну, в цілому склалося добре, бо ми дуже добре до цього підготувалися. У нас була дуже велика підготовка, і ми напередодні, за півроку до повномасштабної війни, ми продвинулися на 100 з чимось метрів до противника, зайняли висоту, і ми там повністю закопалися. І у нас там було накрите все, у нас там були бліндажі, окопи, там просто ми постійно працювали. Працювали, бувало настільки важко, що ти навіть коли йдеш по окопу, а в тебе просто вже не вистачає в колінах у цій рідини, яка відповідає, чи не знаю, як це все працює, та просто вилітали коліна, ти просто йдеш і падаєш, бо ти не можеш, бо ти постійно там якісь бревна наносиш, дрова постійно. Укріпляються доски, бетонні плити, все-все-все, як положено. І ми тоді, у нас була позиція, ми якось сиділи і думаємо, давайте щось придумаємо, щоб взагалі себе максимально, як це буде, обезопасити. І ми придумали, що ми поставимо камеру. У нас прямо на позиції буде стояти камера. Ми не шукали ніяких волонтерів, нічого. Ми скинулися і за 20 тисяч майже купили камеру. Построїли прямо на позиції бліндаж в два накати, закопали провода, вивели, замаскували її. Там був 25-кватний зум. Тоді ще у нас електроенергія була проведена, бо у нас ми стояли в населеному пункті Золоте 4, це як тоді називається, хутор вільний. То у нас там стояла камера, і ми навіть коли вже світла не було, там, я не знаю, за 3-4 дні після початку вже нічого. Нічого не було, вже зв'язок почав пропадати. І ми поставили генератор, і генератор брав якийсь бензин, і коли там, чи там була інформація, що будуть штурмувати, чи якась техніка їде, чи щось. Ми просто вмикали генератор, ставили камеру, і у нас був повністю обзор 360 на кілометр, він не знаю, на кілометр, може, 7-8, якщо не більше. І так само у нас вночі ми пропали тепловізор, і у нас вночі тепловізор отак от 24/7 крутився. Ми виставляли станину, вночі ставили, позиція була построєна так, що коли ти виставляєш станину з бліндажа, то тебе накриває великий горб. Мугові. Тобто тебе не було видно. Вони цю станину бачили, вони 200 раз питалися її збити, що з нею зробити, але в цілому їх так майже нічого не виходило. Михайле, ти пішов воювати ще у 2015 році і був піхотинцем, і повномасштабну війну також зустрів піхотинцем, так? Завжди піхота. Так, ну це навіть тут як? Ти завжди так піхота, ти там кулеметник, але у нас піхоті як? Ти робиш все взагалі. Я був і топографістом, я і був, якщо що потрібно, і з інвала, з гранатомета, з кулемета міг працювати, з усіх видів озброєння. Піхотинець, то він взагалі і має все знати. Знати, як працювати з гранатомета, знати, як там вистояти з муху, чим там F1 відлічається від РГД, чи там від тої самої РГНки, чим там працювати з кулемета, зібрати його там. Ну, це все піхота. Що для тебе бути піхотинцем? Піхотинцем бути дуже важко. Це ті люди, які приймають на себе саме перший удар, це, пробування, особливо тут піхота, це і штурмовик, ти, якщо потрібно, ти будеш штурмовиком, якщо потрібно, ти будеш в обороні, якщо потрібно десь вийти, ти будеш розвідником, ти, піхотинець – це основа, це саме, що взагалі головне, що в нас може бути.
Ти коли пішов воювати, ледь-ледь виповнилося 18. Чому? Що тебе мотивувало тоді? Я зрозумів, з ким ми маємо справу ще тоді. А потім після цього ще пішли дії в Іловайські. Я бачу, як хлопці знаходяться в полоні, як там над ними знущаються взагалі в цілому. І в мене була така ненависть. Я для себе ще тоді вийшов, що я все-таки піду мститися, піду. У мене навіть були такі розмови з мамою. Я кажу, от побачиш, кажу, Росія нам ще покаже, хто вона є насправді. Хто тобі таке сказав? Ти малий дурний, нічого не розумієш. Там і я там з сусідами балакав, сусіди там теж мені казали. Потім я пішов у ліцей, пам'ятаю, ще в ліцеї з кимось спілкувався. А потім 14-й год, і розуміється, що я 14-літній, вибачаю за це слово, гівнюк, розумів більше, аніж ви, дорослі люди. До чого це взагалі розуміння привело? І що саме цікаве, що ти в цьому взагалі не винен. Тобі навіть не було 18, ти на це ти з цим нічого не міг зробити, а наслідки приходиться, вигрібати тобі приходиться. Приходиться тобі, блін, по полю бігати, щось там воювати, бути пораненим, втрачати друзів, побратимів, бо хтось щось не втримав. Просто, важко слова підбивати, я навіть. Найстрашніше втрачати побратимів? Найстрашніше втрачати побратимів. Але ти не завжди розумієш, що відбувається. Що взагалі сталося. Вперше, я пам'ятаю, це ми були, я втрачав побратимів, а це був 18-й рік, у нас там були такі важкі позиції, і був штурм ще. Там хлопці штурмували, я був на прикритті, і вийшло так, що тоді було 4 200-х. У нас на сусідніх позиціях були 200-ті дуже багато. Я пам'ятаю, я тоді просто не розумів, що взагалі сталося. Один тоді в полон, пам'ятаю, потрапив. Дійсно важко, коли ти вже приїжджаєш на похорони, коли вже ховають. Отам ти вже починаєш розуміти, що взагалі відбувається, що сталося, і тоді стається ще важче взагалі. Я пам'ятаю, коли був поранений, ми тоді були в Луганській області, були в шахті, там така в Гірському шахта була, і ми тоді приїхали, нам до того прийшли на позицію, сказали, що хлопці, ми відступаємо. При відступі там я був поранений, ми там на машині. У мене там був струс мозку сильний, що я не міг балакати, у мене була поломана рука. Я сидів на шахті, а хлопці вже почали там потрохи відступати. І нас 300-х хотіли вивезти, евакуювати. Як тоді, я не знав куди, не знав що, евакуювати до Осічанська, бо ми вже знаходились в шахті, там у нас загинули хлопці, вже по нам почала відпрацьовувати авіація. І ми виїжджаємо. Вже як час пам'ятаю, їдемо, щось зупиняємось в якомусь лісі. Я не розумію, що я не розумію, де я. Починається масований автобстріл. Я не знаю, це такий при такому везінні. Я не знаю, мені треба було купити ветеринний квиток чи що, та й хлопцям, які стояли, бо осьочки стоїть моя машина, осьочки тут десь через 2 метри прилітає 120-та, і отак вся машина посічена, а нічого нема. З лівої сторони так само прилітає. Я дивлюсь, закриється, спригуємо з машини, а я дивлюсь, якісь машини розбиті, люди, де я взагалі не розумію, що відбувається. Заходжу в ліс, дивлюсь, якісь люди лежать у військовій формі, не розумію, хто це взагалі, чи мені туди йти, чи мені туди не йти. Я розумію, що у мене немає ні автомату, у мене немає нічого. У мене є граната в сумці, лежить документи, пауербанк і телефон. Все, у мене нічого немає. Що мені робити, не знаю. Якось то вийшли хлопці, там деякі залишились. Досі вони вважаються безвісти зниклими, що за ними, я не знаю. Мені бувало ще дзвонили, питали, я взагалі не знаю. Зараз окупант змінює свою тактику, стратегію, свої дії? Змінює? А вже ж вони вчаться. Так само, як і ми вчимося. Але ми, бува, деякі випадки цього не розуміємо, що ворог теж вчиться, що в нього теж є мізки. І це ми зараз бачимо.
Це ми зараз бачимо на усіх напрямках, як вони працюють взагалі в цілому. У них в самому початку війни у них не було там такої кількості FPV-дронів, як зараз. У них взагалі дронів не було. Вони їхали колоном. Я навіть пам'ятаю, це був контрольно-пропускний пункт. Вони просто на контрольно-пропускному пункті просто їхали колоною. Просто сіли, сверху і поїхали. Їх просто ладами розстріляли там з гранатометів, вони розбіглись. Потім проходить час, вони вже починають трошки по-іншому штурмувати. Спочатку проводять якийсь автобстріл, підготовку, задіють авіацію. У них якась резервна рота ще працює. Ну, там, наприклад, вони штурмують, і інша резервна рота на прикритті просто закидує вогнем, там РПГ, працює артилерія, гвинтокрил. Там касету за касетою свою, чи як там в нього, я не пам'ятаю, авіації було тоді дуже багато. Літаки літали як до себе додому просто. Вони міняють постійно міняють. Зараз ти в цивільному житті. Чим займаєшся і як адаптуєшся? Я зараз в цивільному житті, я не воюю, це і за травм, це і за... і за наслідків, то вже можна сказати. Я списаний по психоневрології, це 17А. У мене просто не витримала психіка. Тут це був Херсонський напрямок, і там же я, якби у мене стався перший оцей так називаємий приступ, що це досі не зрозуміло, чи це кажуть, що у мене судинна епілепсія, інші кажуть, що це конверсійно-дисоціативний синдром. У мене такі дуже сильні панічні атаки, і вони у мене відбуваються занадто з сильними хворобливими проявами. Після першого поранення в Луганській області, то у мене взагалі на психічному тлі. Я взагалі не розумів, що зі мною відбувається. Взагалі не розумів, що зі мною, як це. І я поїхав на Херсонщину і думав, зараз поїду на Херсонщину, зараз буду воювати, буде якась стресова ситуація, і вона навпаки дасть мені якийсь поштовх. А цього поштовху не сталося. Я трошки ще пам'ятаю, що я був такий наївний. Останньою навіть точкою в моїй службі стало те, що у мене є клаустрофобія. Але ця клаустрофобія на цьому всьому вона стала в рази більше. Якщо раніше я там міг знаходитись у бліндажі в підвалі, мені було нормально, то якщо я зараз знаходжусь в підвалі в бліндажі, то я не можу. У мене стається якась паніка, і навіть клаустрофобія відбувається навіть на тому тлі, коли на мені бувані жилет, коли на мені каска, коли жалко, я хочу це все зняти, бо в мене таке враження, що я не знаю, як це відповісти. Ну, це все такі психологічні проблеми, які вже так сталися, вони вже. Ви в цивільному житті скільки вже? В цивільному житті я вже скільки? З червня минулого року. В червні минулого це мене комісували в червні. Потім була довга робота по відновленню документів, бо в мене не було жодних документів, бо при пораненні, коли я був, моя сумка я виїжджав як 300-й, це ще як з Лисичанська, пам'ятаю. І просто якось так вийшло, що я додав комусь свою сумку і все. Я не знаю, що ця людина, де ця сумка, чи взагалі десь вона є. А у мене там просто що ще саме цікаве, у мене було дві сумки. Одна сумка була з 300-ми, 200-ми, ті хлопці, які там загинули, бо 300-ті, бо в мене були їх документи, що вона лишилася, а ті документи, які свої, їх нема. І тому так вийшло. І потім процес відновлення документів, це важкувато, це як друга війна, яка вже в цивільному житті. Як ви себе віднайшли в цивільному житті? Чим займаєтесь? Знаєте, не було такого шоку, оскільки ви воюєте з 2015 року, і тепер зараз доводиться вже змінювати ваш профіль. Мені так здається, що моя війна ще не закінчилась. Щось мені так здається, що все-таки... У мене лежить бронежилет, лежить каска, все це у мене лежить. Я про це думаю, як я можу бути, де я можу бути. У мене нема допуску до зброї. І я зараз живу в такому світі, що ось в будь-який
момент, це, ну, я, наприклад, зараз знаходжу якісь відпустки чи на якійсь реабілітації, ось я зараз пройду реабілітацію, піду знову воювати. У мене таке важення, в мене, ну, немає ніякої от, там, якоїсь радості, що мене там комісували, що я вже не буду воювати, що якось то вже воно все буде якось то інакше. Я так само переживаю, як переживав раніше. Я така людина, що от те, що відбувається в країні, воно відбувається на мені, на моєму психічному стані. Взагалі, в цілому, я про це постійно переживаю, про це думаю, постійно аналізую, роблю якісь висновки, але це зробити я з цим нічого не можу. Взагалі так. Та так в цілому так. В цивільному житті ж, ну, я зараз взагалі нічим не займаюся. Взагалі нічим. Відпочиваєте від усього? Так, але і відпочивати це теж я якийсь тягав, якби то не звучало. Як спите? Чи сняться вам бої? Можливо, бачите у снях своїх побратимів? Кожен божий день. Жахи кожен день. Я не знаю, що з цим робити. Сниться все постійно. Є сни, які повторюються особливо. Та так, і сняться якась війна, чи ти там тримаєш оборону, чи кудись там йдеш, воно постійно щось. Бувають сни, що ти тебе штурмують, ти в нього стріляєш, стараєшся в нього потрапити, ти взагалі не можеш в нього потрапити, і ти стріляєш, не розумієш, що відбувається взагалі. А ще один і той самий сон сниться, що я десь в окупації, чи в Донецьку, чи в Луганську, ще тоді він сниться. І я стараюся звідти вийти, стараюся, щоб не побачили мої татуювання, там, щоб я якось то попитаюсь виїхати на якихось там чи маршрутках, щоб мене десь не спіймали, чи на машині. Отакі ще сни сняться. Я вважаю їх також жахи, бо це, ну, окупація, це страшно. Що для вас зараз залишається, знаєте, таким найстрашнішим? Оскільки ви були на війні, воювали там більш-менш, все для вас було зрозуміло, ви знали вже ту обстановку, знали, хто поруч, в цивільному житті трохи по-іншому. Для мене взагалі саме страшне – це якесь безсилля, коли ти не можеш нічого зробити, але дуже хочеш. Страшно втратити Україну, це страшно взагалі. Так.